На межі Волинської і Рівненської областей віддалік від гомінких автострад і поселень у затишку соснових бурів на березі Путилівського водосховища розташований санаторій матері і дитини Пролісок. Назва не просто малозвучна, а й промовиста, бо курортний сезон розпочинається щойно і з-під снігу з'являються первоцвіти. Пацієнтів і просто відпочивальників тут приймають майже увесь рік. За інфраструктурою заклад може змагатися з європейськими відпочинковими базами. Однак особливість не в інтер'єрах. Окрім іншого, санаторій Пролісок – бальнеологічна оздоровниця. Ми приїхали з Полтавщини, з Горішніх Плавнів, з жінкою. Ну, дуже гарні корпуси, з ремонтом все. Приїхали другий раз. Перший раз приїжджали в 2019 году. Дуже сподобалось. Профіль санаторію – лікування хвороб опорно-рухового апарату, нервової системи, дихальних шляхів, шкіри, травлення, захворювання щитовидної залози та функціональна реабілітація. Також акцент ми робимо на лікуванні діток. Тобто дитяча реабілітація на базі закладу санаторно-курортного є потужною. В Україні є всього 4 спеціалізованих центри для лікування хвороб спинного відділу хребта. І один з них у Проліску. Проводиться заняття від 10 разів до 12, тобто треба кожен день. І торкаємось. Перше заняття – проводиться тестування. Оцінка м'язового корсету спини, глибоких м'язів спини. Наприклад, зараз ми працюємо на м'язи розгиначі, які знаходяться тут ззаду, глибокі м'язи спини, які розгинають тіло. Проводиться тестування на кожному тренажері. Оцінка м'язового корсету. Тобто ми дивимося, де нам треба збільшити навантаження, де зменшити, де в нас є дисбаланс в м'язах. Наприклад, тут розгиначі м'язи, тут косі м'язи спини, навпаки, згиначі м'язи. І по тому тесту ми складаємо курс занять, наприклад, на 5 днів, на 10, ну, мінімум хоча б 10 треба. По тому тесту складаємо програму занять. Кожен тренажер індивідуально підлаштовується під пацієнта, поступово збільшує навантаження і навіть оцінює старанність виконання вправ. Мета – досягти 100% результату. Ну, добре, дуже добре. Я кажу, що я тут був одним із перших і мені воно сподобалось. Воно і не тільки м'язи дає на хребте, а й так відчуло, що мені стало краще відчувати себе. У мене така гіпертонія трошки є, все, після того воно все пройшло. От, я сюди регулярно приїжджаю і завжди стараюсь попасти в цей зал. Але більшість їдуть сюди заради водолікувального комплексу. Оздоровлення в басейні з мінеральною пролісковою водою оцінили десятки тисяч тутешніх курортників. Я, як навіть 3 басейни прийму, не дивлячись на те, що я ще приймаю лікування, я себе набагато краще почуваю. Окрім басейну, відвідувачам пропонують із півдесятка різноманітних саун, а ще фітодіжки. Це йде по типу волога сауна, людина приймає душ перед цим, сідає в бочку, 15-20 хвилин париться, потім також приймає душ, замотуємо в термоодіяло, йде процес допотівання, людина відпочиває хвилин 15-20, потім натираємо ефірними маслами і п'ють трав'яний чайок. Це йде загальна процедура, йде очищення організму, виходять токсини, зайва рідина йде, розслабляюча також, косметична процедура. Є в санаторії й соляна шахта, лікують тут і світлом. Методи фотонної терапії розробили спільно із Харківським науково-дослідним інститутом. Допомагають медикам і бджоли, а апітерапію в Проліску практикують багато років. А ще вдаються до усіляких реабілітаційних ноу-хау. Реабілітаційна клітка – це підвісна система для різних хвороб опорно-рухового апарату проводиться. Пацієнт лягає на кушетку, підв'язується за петлі, за руки, за ноги, кушетка опускається і пацієнт просто висить. І під час чого великий ефект клітки від того, що людина повністю розслаблена. І коли м'язи розслаблені і суглоби, тоді вони піддаються більше реабілітації чи лікуванню. Ще якісь вправи зробили? Так, я проводжу вправи, не просто людина висить, руки, ноги, працюємо всіма групами м'язів. У Проліску практикують аж 10 видів масажу, серед яких і косметичний, магнітно-вакуумний та у спеціальному костюмі, який розганяє лімфатичну систему. Окрема опція – обгортання. Це йде спа-процедура,
психосоматичне розвантаження в поєднанні обгортання і безконтактна ванна, і безконтактний масаж тіла. Використовуються у нас теж різні обгортання, є шоколадне, є медове, є водорості. І також іде із лікувальною метою, воно йде, знімає напругу м'язу, розслабляюча дія, антицелюлітна. Харчування у проліску двох типів. Для пацієнтів дієтолог розстарався аж на 15 дієт. Для решти – комплексні обіди на замовлення. Кафе у нас працює в санаторії з 8 ранку до 10 години вечора. Відповідно, люди, які не вибирають послуги харчування у їдальні, що можливо в нашому закладі вибирати послугу харчування, вони можуть харчуватися в кафе і відповідно вибирати страви з меню санаторію. Також в нас є мангальна зона біля води, тобто біля водосховища, в якій в основному в літній період часу відпочивають і гості, і ті люди, які оздоровлюються. Родзинкою є те, що тут дуже багато сильне власне виробництво. І тут випікають булочні вироби, випікають вироби з тіста різні десерти. І ті вироби всі включають в комплексні обіди. Оце хліб білий, хліб чорний, хліб з висівками. Це дуже корисно для відвідувачів. У санаторії подбали і про дозвілля відпочивальників. Найрізноманітніші розважальні програми, велопрогулянки, піші подорожі екостежками, а також на човнах, водосховищем або ж річкою. Територія закладу наявне дитяче містечко, яке нещодавно доповнилося інклюзивними гойдалками, тому що в нас і відпочивають різні дітки. Також хочу зазначити, що тенісний корт, волейбольний та баскетбольний майданчики, вони якось урізноманітні дозвілля наших відпочиваючих. Великою популярністю в теплі пори року користується мангальна зона, яка знаходиться на березі водосховища. Проводимо різні квести для діток і дорослих, змагання. Постійно працює в центрі дозвілля гурток «Умілі ручки». Для дітей у 15:30 щодня в нас демонструють мультфільм, а в 19:30 для дорослих фільм. На березі водосховища комфортний пляж із пірсом. Для спортивних активностей облаштовано волейбольні і баскетбольні майданчики, тенісний корт і навіть поле для міні-гольфу. Наш санаторно-курортний заклад розрахований на 220 місць. Вміщує в себе 109 комфортабельних номерів, з них 4 категорії люкс. Є також категорії на півлюкс, двокімнатні номери. Тобто на будь-який смак та фінансову можливість ми можемо розмістити відпочиваючих. Географія тих, хто уподобав оздоровницю пролісок – уся Україна. Попри різноманіття санаторних закладів, цей, стверджують завсідники, вирізняється. Високоякісні, різноманітні і навіть унікальні курортні послуги тут можна отримати, як то кажуть, не за усі гроші.